Це справжня історія смаку, що єднає Україну із заходу до сходу. Це наш уже. Це вже український? Борщ народився! Я, Євген Клопотенко, об'їхав країну, щоб віднайти секретний інгредієнт нашого борщу. Я просто люблю віскі. А я люблю борщ. І я знайшов унікальних людей і їхні цінності. Для мене борщ ось це якраз пристрасть. Мама, земля. Без цього нема продовження життя. Услышать «я рядом». Свобода – это борщ. За ці півроку мандрівок Україною, здається, я скуштував всі можливі борщі. З грибами та грушами, з галушками та на річковій воді, з паприкою, бараниною та навіть вином і віскі. Але весь цей час я порівнював борщ зі смаком свого дитинства. Бо коли їси свій перший борщ, запам'ятовуєш його назавжди. Сьогодні я їду в місце, де виріс, де я босоніж бігав по траві та, мабуть, тоді підсвідомо полюбив українські страви. В місце, де я вперше своїми руками приготував борщ до своїх батьків на дачу недалеко від Києва. Моє ти сонечко, привіт, сонце, Як ваші справи? Привіт, красота. Замечательно, Національних тебе. вишиванках, а я свою не взяв сьогодні. Ну нічого, ми будемо тебе прикрашати. Це. Ну, добре. Женя, глянь, які в мене в цьому році нові тюльпанчики розцвіли. Які А великі. цей, диви, який красивий. Треба їх нафарширувати чимось. Дивина, але готувати борщ мене вчила не мама, а мій тато. Мені тоді було років 7. Я взагалі ще не вмів готувати, але тато вирішив почати з найважливішого – з борщу. Був такий один момент, коли я стояв на кухні, а ти кажеш, ріж капусту. Я пам'ятаю, капустина була дуже велика, я тим ножем не міг її порізати, я різав і був дуже злився, бо ти так все щепетільно мені пояснював разів 20 чи 30. Я так переживав, нервничав, потім забув про це, а зараз згадав. Розумієш, сину, мене мій батько навчив. Так склалося, що він мене навчив варити борщ. Серйозно? То це в Так. нас сімейне? Це в нас сімейне. Може, твій дід, причина ж ти став кухарем, він готував. Це, можливо, у мене в генах є кухарські якісь речі? Можливо, і так. Тато обожнює нашу дачу. Знає кожне дерево, кожну травинку, бо садить все своїми руками разом з мамою. Тож і борщ готуємо на вулиці, на відкритому вогнищі. Варимо м'ясний бульйон на ребрах з поросяти. Борщ – це те, що нас оточує зараз. От подивіться на цей участок, де ми знаходимося. Це все борщ. Тут і цибулька, тут і картопелька. А коли свято, так до цього борщу інколи залітає або те, що літає, або те, що бігає. І тоді він робиться ще смачніший. Оп-оп-оп-оп. Гарячий. Ти як я кидаєш, да? Десь так. Щоб все летіло. Реберця вкинений. А далі готуємо овочі – картоплю, цибулю та моркву. Моя перша зустріч з борщі відбулася, коли мені було 5 чи 6 років. У бабусі по батьковій лінії. Я побачив, що таке піч. І коли відкрили цю піч, я там побачив горщик. І звідти чомусь стирчала куряча гомілка. Куряча І це гомілка? був борщ, який я запам'ятав на все життя. А потім, коли вже мені років 10 було, цей борщ готував батько і мене вчив. Коли прийшов час, я вчив тебе і вчив Наташу. Наташа – це сестра моя, можливо, Так, не всі, так, хтось так. не знає. Традиційно передаються рецепти від жінок до дочок, і так відбувається. А в нас в сім'ї щось пішло не так, і тому тебе навчив твій батько готувати борщ, ти навчив мене. Тепер мені вже точно треба, щоб в мене був хлопчик, дитина, щоб я... Я буду щасливий. Та, ти будеш щасливий, а я його навчу готувати борщ. Зараз робимо насмажку? Як скажеш. Ну, давай. Як скажу? Ну, звісно, я ж кухар, папа. Так, я вже тепер розумію, що ти кухар, головний кухар. А ти раніше думав, що я можу стати кухарем чи ні? Та ніколи я не мог подумати, що ти можеш стати кухарем. А ким ти хотів, щоб я був? Я хотів, щоб ти відбувся людиною, а ти вже А то, відбувся. І я вже щасливий. Ну, знаєш, насправді я відчував підтримку, і я відчував те, що ти на мене з мамою не тиснете і не кажете, що мені потрібно робити, і лише тиснете на мене стосовно внуків, але я думаю, що це всі батьки тиснуть. Я знаю, вам тут полотенечко потрібно, Дякую, да? мам, да. Візьми. Папа Ще сказав, що трошки. він не тисне на мене, Ні. що він не хоче внуків. Ні, цього я не казав. Цього а я ти, не мама, як? казав. Я мрію, тільки про мрії вслух не говорять. Про мрії Я не вслух. скажу, про що я Ми вже мрію, мріємо, так. але дуже сподіваюся.
Ні, ну ти ж повинен свої здібності по борщу передати комусь. Тому давай зваримо борщ як зілля на те, щоб у мене був хлопчик. Давай, да. Добре, готуйте. Да. Що вам ще принести? Та я думаю, що мама все окей. Нам треба зараз ми додаємо картоплю і бурячок. До засмажки додаємо ложку томатної пасти, а в бульйон вкидаємо відварену квасолю. Засмажку перекладаємо до борщу, гарно все змішуємо і підемо по городу погуляємо. Я знаю, що у нас десь є кропива, тут м'ята. Ось тобі кропива. Кропива, але вона така гостренька. Та бери її руками. Ні! Давай, клади. Це корисно, коли Я? взяли ця кропива. Ой, сніг пішов. Десь я тут бачив дереві. Мабуть, отам краще. По-перше, Тут це, мабуть, дика морква. Ні, не їж. Чого? Не їж усе підряд, бо ще отравишся. Так а що, це не можна їсти? Та вони й кози його не їдять. Поки ми з татом шукали зелень до борщу, картопля відварилася. Залишилося додати капусту і довести борщ до ідеального смаку. Буду чавити сюди. Я, мамочка, ось так любив. Ти коли готувала для тата борщ, він був трішки солодкуватий. Я тобі не казав, я брав помідори і туди чавив їх. Ти не уявляєш, а твоя бабуся, моя мама, любила готувати борщ саме з солодкими буряками. Я брала свою тарілочку, наливала собі борщу і вливала туди столову ложку оцту. Ото був для мене найсмачніший Ай. борщ. Офіційно хочу заявити, що я ваша дитина, тому що в мене кислий борщ від тебе, а Солодкий борщ від тата. Да. Ну все, додали хай декілька хвилин і будемо вже їсти. Мало. Борщ. Такий смачний. А він буде трішки кисленький. Вибач. А як для мене, то він якраз таки посередині між тим, що любимо ми з тобою, Женя, те, що любить папа. Але знаєш, я бачу, що ти так обережно їсти, а ми з папою так нормально. Знаєш, ми насправді в Південній Кореї, коли сьорбаєш, це означає, що тобі страва подобається. Тому Жень, ну ми ж в Україні, а не в Південній можна Кореї. я вдома буду сьорбати, будь ласка. Да, сьорбай, звичайно. Але так, щоб не всі сусіди збіглися. Папа, давай сьорбати, покажемо, що ми можемо. Ми не стидаємось того, що ми любимо сьорбати, ні? Ти поїдеш, а я залишусь. Ну добре, я хочу сказати всій країні, що насправді мама мене завжди вчила, що сьорбати це погано. Але Південна Корея каже по-іншому. Я хочу вам подякувати насправді за те, що ви мене народили. Без вас би цього діла не відбулося. Ваша підтримка це те, що я відчуваю, і ви на все погодитесь, що б я вам не сказав. І я вважаю, що це найбільша і найкраща підтримка в моєму житті. Тому давайте піднімемо цей келих борщу за вас та за те, що ви зробили все для того, щоб я був вихований, чемний та гарний хлопець.